Нічний крем для сухої та чутливої шкіри із серії SE Balance призначений для активного поповнення депо вологи. Містить масла виноградної та персикової кісточки, волоскового горішка, екстракту зеленого чаю та корення солодки. Ось такого жовтоватого кольору, дуже гарної, плотної текстури, що потрібно на ніч для того, щоб дуже добре зволожити шкіру. Запах бомбезний.